Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 24 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 34 тисяч осіб ліквідовано, танків 1507, бойових броньованих машин 3637, артилерійських систем 759, РСЗВ, 241 одиниця, засоби ППО, 99 одиниць, літаків, 216, гелікоптерів, 183. Автомобільної техніки та автоцистерн 2553, кораблі катери 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня 622 одиниці, крилаті ракети 137, спеціальна техніка 60 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на слов'янському та бахмутському напрямках.